Всім привіт! Це новини, я знову в нестандартних умовах, тому що сьогодні старт продажів айфонів. І, звісно, я вже обзавівся одним, вже зробив для вас перший погляд. До речі, якщо не бачили, подивіться. Там дуже все непросто. Насправді, давно такого не було, що я навіть не знаю, чи радіти, чи не радіти новому айфону. Але поки ми не пішли далі до всього оцього, і про айфони, і про діджайки, і все, що сталося на цьому тижні, 500 гривень. Так, ми даруємо 500 гривень за рандомний коментар по темі цього випуску. Наприклад, оцей користувач отримав 500 гривень за свій коментар. І наступним можеш бути ти. Для цього треба всього-навсього написати в коментарях щось по темі, лайкнути цей випуск. І у вас в профілі на YouTube повинен бути якийсь контакт, який ми побачимо. Ну а зараз до новин. Європейський Союз продовжує дуріти. Я без приколів кажу, мені дуже подобається Європейський Союз, подорожі, їжа, оце все. Але що вони роблять з технологіями? Ну, тобто ви повинні зрозуміти, що найкрутіші країни Євросоюзу досі листуються паперовими листами. Тобто так, у них досі є кореспонденція, у них є поштові скриньки і оце все. І при цьому Apple Intelligence не можна. Занадто... Я навіть не знаю, як тут пожартувати, просто щось занадто. При цьому в Європі, наприклад, айфони коштують відсотків на 20 дорожче, ніж в Штатах, а функції користувачі отримують відсотків на 20-30 менше. Наприклад, Apple Intelligence вони не отримують, як і мешканці Китаю. Але зараз не про це. Про це ми вже говорили. Інколи якісь там рамки, в які затискаються Apple через прохання Євросоюзу, вони нам на користь. Наприклад, USB Type-C – офігенна штука. Але інколи, як Apple Intelligence, ти просто дікуха. На цьому тижні Bloomberg опублікувала новину про те, що Євросоюз тепер тисне на Apple з іншої сторони. Ну, тобто, от магазини тепер можна вже якісь розміщувати, можна там ще щось робити, вже можна буде видалити зараз все з вашого смартфону, можете встановити будь-який браузер, все, що хочете. Але Євросоюзу цього мало. І вони кажуть, слухайте, а давайте-ка ви оцю, як її, iOS відкриєте. Давайте ми зробимо так, щоб Huawei, Samsung і всі інші змогли встановлювати собі iOS. Оце просто гойда. Давайте, моя думка. Я, звісно, не експерт. Це чисто, як я собі думаю. Я думаю, що Apple навіть теоретично могла б на таке погодитись. Звісно, тут треба розуміти, що Apple цей ринок створила. Бо ще раз вам нагадаю, що навіть Android повинен був бути чимось на кшталт BlackBerry чи Nokia бізнес серії. Тобто з клавіатурою, не вертикально орієнтований дисплей. Потім виходить iPhone і Google починає терміново перероблювати свою Android. iPhone був прям рушієм всього напрямку. І Apple створили свою операційну систему з нуля. Так, я розумію, що були Symbian, Windows Mobile, але давайте будемо чесними. На той момент ринком керували S40 і всякі інші дзвонилки, бо смартфони були складними. Світ смартфонів в світ звичайних людей принесла саме компанія Apple. Вони створили з нуля свою операційну систему, вони створили магазин застосунків, багато-багато чого. І тепер Євросоюз такі, ну ви зрозуміли. Я думаю, що Apple навіть може це зробити, тому що у них є всього 6 місяців на те, щоб прийняти рішення, а інакше їм треба буде платити величезний штраф. Він на секундочку складає 10% від розміру виручки глобальної, не тільки в Євросоюзі, а від глобальних продажів. Звісно, Apple може вирішити, що 10% з продажів зі всього світу – це занадто багато. І давайте ми краще підемо з Євросоюзу нахрен, а ті країни, які вирішать, типу, попросити Apple продавати там, ну, наприклад, прийде якась Польща і скаже, ні-ні-ні, нам якби пофіг на те, що вони там вирішують, у нас айфони продавайте, у тих будемо продавати. Тоді постраждають користувачі. В принципі, вони вже страждають і продовжують листо. Папером. Але з іншої сторони, Apple може зробити те саме, що зробила з маркетами. Бо давайте будемо чесними. Хтось встановлює сторонні маркети? Ви от почули новину, і ми з вами в Будбашці, яка повинна цим користуватись. Ми це хотіли, отримали. Я, наприклад, не користуюсь. Напишіть, якщо користуєтесь ви. Звісно, я думаю, що це якось замнеться. Я навіть більш за те думаю, що і Apple Intelligence з'явиться на території Європейського Союзу. Але все, що відбувається, ну воно якось виглядає як мінімум дико.
Зараз ми підемо далі, але спочатку у цього відео є партнер. Це компанія Asus і їх крутий ZenBook Duo. Це ноутбук з двома екранами. Так, у ноутбука два повнорозмірних сенсорних OLED-дисплея з діагоналями 14 дюймів і роздільною здатністю 3K. При цьому у кожного частота оновлення 120 Гц. Разом вони створюють робочий простір з екраном діагоналлю до 19,8 дюймів. До того ж, на екранах можна малювати стілусом Asus Pen, який розпізнає 4096 рівня чутливості тиску. А клавіатура змінна, повнорозмірна і може працювати в бездротовому режимі. Оце щось дійсно нове, адже ZenBook Duo поєднує в собі компактність ноутбука і багатозадачність двоекранного комп'ютера. Наприклад, на одному можна дивитись код, а на іншому – результат. Чи на одному екрані можна дивитись якусь лекцію, а на другому – конспектувати її. А нижній екран можна перетворити на віртуальну клавіатуру, як в планшетах і смартфонах. Ноутбук ZenBook Duo пропонує потужну платформу з підтримкою функцій штучного інтелекту. Потужний центральний процесор Intel Core Ultra 9, до 32 ГБ оперативної пам'яті та SSD до 2 ТБ. Автономності при цьому вистачить, щоб працювати віддалено протягом цілого робочого дня. У мене одразу виникло питання надійності цього пристрою, адже два екрани – це круто, але чи надійно? І ZenBook Duo відповідає військово-промисловому стандарту MIL-STD-810H. Тож це дійсно класний вибір для багатьох сфер діяльності – для письменників, програмістів, фотографів і багатьох інших. Більш детальна інформація є за посиланням в описі до цього відео. А ми йдемо далі. Йдемо далі. Тільки що стали продаватись нові айфони і завдяки бразильському регулятору стали відомі ємності акумуляторів у всій лінійці. Я не буду називати точні цифри, я лише скажу, що у всіх айфонів, окрім 16 Pro, батарейка зросла приблизно на 6%, тобто ємність стала більше. А от у 16 Pro вона зросла найбільше, аж на 9%. Звісно, ми не можемо сказати, що і автономність зросте чи не зросте, і тим більше міряти це у відсотках в залежності від ємності акумулятора. Тому що на це більше впливають інші фактори, наприклад, енергоефективність нового заліза. Але можна сказати, що навіть така надбавка, вона не нівелює прибавку в розмірі дисплею. Так що будемо дивитися на тести, але я можу сказати, що от зараз вже день гоняю агресивно свій 16 Pro Max і начебто батарейка тримається прямо молодцом, на відміну від дечого іншого. Дуже класна новина для користувачів айфонів. До речі, для мене теж. Я з цим зіштовхувався. Як ви знаєте, вся техніка не ідеальна, і Apple-ова техніка теж не ідеальна. І інколи, дуже рідко, але бувають моменти, коли треба відновлювати айфон прямо от з самих низів, через DFU. І коли таке стається, вам треба підключати айфон до комп'ютеру, він буде викачувати там вже з серверів програмне забезпечення, і з нуля все встановлювати. Це може статись через якийсь там збій, чи якщо ви щось накуролєсили. Раніше був баг, коли заповнюється пам'ять, і при цьому iPhone починає глючить, якщо його перезавантажить, ну, от таке могло відбутись. Зараз же, у випадку з iPhone 16 всією серією, з'явилась можливість відновлення iPhone за допомогою іншого на iOS 18, ну, я так розумію, потім і вище, який буде просто знаходитися поруч. Тобто, сталося щось з вашим айфоном, ви розміщуєте його з айфоном друга, дружини, кого-небудь, і він питає, відновити, бо поруч є айфон, якому бобо, йому недобре. І ви натискаєте так, він відновлюється без дротів, без комп'ютерів. Мені здається, це дуже крута штука. Центр Мінчіко поділився аналітикою стосовно продажів передзамовлень нових айфонів. І так, в світі на момент до старту продажів до сьогодні було передзамовлено 37 мільйонів нових айфонів. При цьому прошки замовляють гірше, ніж очікувалось, а звичайні 16 і 16 Plus – краще. Про що я і казав, 16 і 16 Plus цьогоріч оновились просто капітально, а от прошки для звичайних людей, я б сказав би, що отримали невагомі оновлення. Щоб ви розуміли, передзамовлення аж на 12,7% нижче, ніж за цей самий період рік назад, у випадку з iPhone 15 серії. Але не треба думати, що все прям погано, тому що, перше, Apple Intelligence поки що недоступний на айфонах, і навіть в Apple Store'ах нема про це згадки. Ну, тобто люди просто бачать новий iPhone, що в ньому нового, вони прийшли,
подивились, особливо якщо у них 15-ка, і такі, нафіга оновлюватись. Через місяць, чи коли там вийде Apple Intelligence, я думаю, що буде друга хвиля замовлень. Другий момент, що раніше, рік назад, в Китаї був прям бум на айфони, а потім, як ви пам'ятаєте, частка айфонів суттєво знизилася, тому що там створилася сильна конкуренція зі сторони китайських смартфонів, і зараз така ситуація продовжується. Тому саме китайський ринок сильно повпливав на передзамовлення. Але від правди не втечеш, і нові прошки дійсно оновились не суттєво. Фактично, нова клавіша, трохи збільшені розміри, все інше, ну навіть потрогати складно. Ну, 5X зум у звичайної прошки. Скоріше за все, Apple наступного року презентує щось набагато цікавіше. Тому що якщо зробити знову те саме, зовсім трохи розбавити це чимось, то, скоріше за все, люди ще менше будуть проявляти цікавість до нових моделей. А ще нові айфони змінилися всередині. Вони стали трохи іншими, і Apple досі продовжує удосконалювати модель заміни комплектуючих. Тепер акумулятор замінити ще легше, він виймається за допомогою струму. Змінилась трохи конструкція про моделей, але при цьому заміна акумулятора чомусь зросла. Раніше в 15 Pro Max вона коштувала $99 в Штатах, а тепер коштує 119. Різниця невелика, але раз все поліпшується і стає краще, то, ну, можливо, через те, що комплектуючі стали дорожчими. Окрім нового способу виймання акумулятора, змінилась і конфігурація камери TrueDepth. Тепер для її налаштування не треба використовувати Mac. Тепер модулі камери TrueDepth можна змінювати між будь-якими моделями iPhone 16 та 16 Pro. Тепер ремонтувати сканер LiDAR можна з модулем задньої камери. Ну і всередині змінився дизайн розташування певних елементів. Чи в кінці цього місяця, чи в жовтні, чи в листопаді, бо це все чутки, але я майже впевнений, що це станеться, буде презентовано Nintendo Switch другої генерації. Я б навіть сказав нарешті, бо її люди чекають, а дехто навіть думав, що Nintendo буде доїти Switch до останнього, але ж ні. Того, що нам відомо, збільшиться трохи дисплей, 8 дюймів, скоріш за все, теж OLED, як в останній версії. Джойкони будуть магнітними, це насправді велика зміна, і скоріш за все, ну є така чутка, що екран буде трохи підніматись. Оперативної пам'яті раніше було всього 4 ГБ, стане 12, і очікується, що по потужності консоль в портативному режимі буде відповідати потужності PlayStation 4, а в десктопному, коли буде в докі, PlayStation 4 Pro. Ще одна дуже важлива новина на цьому тижні, яка насправді мені стала навіть цікавішою і актуальнішою, ніж старт продажів айфона, це оце. DJI Osmo Action 5 Pro. Так, ми про неї вже неодноразово розповідали, її офіційно презентували, і я вам одразу розповім головні фішки. Мені здається, що саме так треба оновлювати продукти. Бо дивіться, у мене тут є і четвірочка, і п'ятірочка, вони схожі, як і айфони схожі. Але при цьому, хоча тут треба порівнювати з GoPro, бо GoPro щось зовсім не те чудить, і я навіть, скоріш за все, не буду її купувати. Що вони змінили? А змінили головне. По-перше, вона з Quick Start запускається за 0,3 секунди. Це найшвидший старт серед всіх екшн-камер. Це офігенно. По-друге, змінився сенсор. Тепер на 48 мегапікселів. Правда, при тих самих розмірах, але нічний режим прям офігенний. Ви можете знімати вночі з роздільною здатністю 4К, 30 кадрів на секунду, і буде суттєва різниця порівняно навіть з айфоном на ультраширіку. Ідемо далі. На борту камери є 48 ГБ вбудованого накопичувача. Навіть якщо немає картки пам'яті microSD, можна писати прямо сюди. Це приблизно 1,5 години 4К 60. Можна писати 4К 120 кадрів на секунду. Вкиньтесь. Завдяки новому сенсору суттєво збільшений динамічний діапазон. Перевірив, реально працює. Задній дисплей став набагато більшим, з однаковими рамками, і обидва дисплеї OLED. А також до камери тепер можна під'єднати без підключення якоїсь бази до двох от таких мікрофончиків DJI. Ну хіба це не чудово? Причому ви їх зможете налаштовувати прямо з камери окремо. Не треба ніякий ресівер. Ви можете рівні налаштовувати для різних спікерів. Ви можете записувати інтерв'ю, їдучи на велосипеді, з сусіднім велосипедистом, і вас буде чутно однаково. Коротше, я вважаю, що оце прям те оновлення, якого ми заслужили. І при цьому камера коштує недорого, навіть подешевшала, за базу 349 євро. А, до речі, ще і батарейка змінилась. Тепер вона на 1950 мАч, але при цьому має таку саму форму. І ви так само можете зарядити її буквально за декілька хвилин від 10 до 80%. Коротше, суцільний кайф. Ну і остання новина. Sony на честь 30-річчя платформи PlayStation
анонсувала спеціальну версію, яку, не повірте, навіть я захотів. Вони випустили PlayStation 5, PlayStation 5 Pro і аксесуари, це оці геймпеди, а також портал в дизайні першої PlayStation. Виглядає офігенно, бо навіть я не геймер, але пам'ятаю, як ми з баті ходили в клуб і рубились в якусь там драчку на першій PlayStation. От тільки що презентували прошку, а тепер ще от така ліміточка, думаю, чи не придбати, бо їх буде випущено дуже небагато. Всього 12 300 екземплярів. Скоріш за все, потім ви їх також зможете придбати, але вже на eBay набагато-набагато дорожче. А оце, друзі, всі цікаві новини на цьому тижні, про які хотілося б з вами поділитись. Якщо вам цей випуск сподобався, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, тим більше ми за них ще й гроші роздаємо. А також, якщо ви хочете підтримати наш канал, щоб нам було з чого платити, то у нас є спонсорство і Patreon. Всім пока!